Яка краса вражаюча, натхненна, осіння, дивовижна, чарівна, хоч вже тихенька, та в душі пісенна, бо серденько захоплює вона. Тож хочеться листочки всі збирати, по золотому листячку пройти і від краси з чарівної співати, і казку чарівну між квіт знайти. Бо стільки щастя, тільки в цьому дива, скрізь золото і різні кольори. У небі часом хмарка біла й сива, то сонечко промінчик шле згори. А всюди квіти просто дивовижні, остання розкіш. Далі все пройде, а дні осінні дуже теплі й ніжні. Та осінь до зими нас поведе. А зараз ще красиво і натхненно, ще дуже тепло, наче в літні дні. Чарівно в світі, а в душі пісенно. У ній звучать мелодії пісні.